Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Вашему вниманию сегодня предлагаем очередной специальный выпуск, и он посвящен всем нашим делам с 8 по 12 октября 2023 года. Все расчеты делаем по киевскому времени. И прежде всего хочу буквально пару слов сказать о важных событиях, которые ждут нас впереди. И почему это важно знать именно перед спецвыпуском. Дело в том, что 14 октября будет солнечное затмение. И это очень сложный период, это начало коридора затмений. 28 октября будет лунное затмение. Энергии начинают работать вот этих космических важных событий, затмений, за неделю. Поэтому у нас получается, что мы рассматриваем сейчас все важные дела с 8 по 12, и как раз эта неделя до затмения у нас попадает на рассматриваемый период. Ну что ж, вы теперь знаете, что это сложный период, и нужно беречь себя, вести себя спокойно, в гармонии, в мере, ну и делать важные дела. А какие важные дела? Давайте мы рассмотрим сначала агрогороскоп с 8 по 12 октября 2023 года. В первую очередь давайте рассмотрим дни 8-9, и часть у нас 10 будут энергии Льва. Это убывающая луна, это 4-я фаза и очень хороший период для некоторых дел. Итак, 8, 9 и 10 до 11 часов утра. Почему? Потому что луна без курса начинается в 12:36, и переход в знак Девы осуществится в 15 часов 2 минуты. Поэтому до 11 часов 10 мы можем высаживать озимые чеснок и лук. Это там, где холодно, там, где уже морозы, есть первые заморозки. Будьте внимательны, это северные регионы. Для них это подходит. Еще раз скажу, Лев – это хорошее время в 4-й. 3-я фаза, 4-я фаза во Льве. У нас всегда хороший урожай получали озимого чеснока и лука. Далее, 8, 9 и 10 мы ни в коем случае не работаем с рассадой. Ее не волнуем, не беспокоим. Для цветов актуально во Льве 8 и 9 собираем семена, если есть такие, выкапываем луковицы, высушиваем и закладываем на хранение. Для комнатных растений по-прежнему актуальна защита от вредителей и от болезней. Профилактика, профилактика, профилактика. 8, 9 и 10 до 15 часов не проводим поливы, они бесполезны. Можете провести, но они не имеют никакой пользы. И подкормки в период нахождения Луны в знаке стихии огня, они опасны для растений, поэтому не подкармливаем. Для сада зато хорошее время, то, что многие ждали, вот эти два агроприема, обрезку и зеленые операции 8, 9 и, пожалуйста, еще утром 10 можно эти работы провести до 11 часов, самые поздние. Зеленые операции проводим 8, 9, 10 до 11 часов, собираем урожай 8, 9, 10 до 10 часов утра, заготовки тоже делаем 8, 9, 10 и 10 только до 10 часов утра. Нельзя квасить в этот период капусту, но можно готовить настойки. Снова же 8, 9 и 10 до 10 часов утра. Собираем лекарственные травы 8, 9 и 10 до 10 часов утра. Хочу сделать здесь акцент на сборе лекарственных трав. Очень хорошее время, если уже готовы ваши травы, у которых вы собираете именно корни. Так вот, вот этот период во Льве очень хороший, и особенно если эти корни потом используются для лечения сердечно-сосудистых заболеваний. Так что очень важно это знать. Рыбалку в знаке стихии огня не планируем. Для комнатных овощей актуальны 8, 9 и 10 утром до 10. Защита от вредителей – это постоянно от болезней. И зеленые операции, пожалуйста, до 11 часов утра.
Итак, мы с вами, смотрите, рассмотрели все важные дела 10, кроме вот, да, комнатные овощи, еще 10, кроме вот этих агроприемов, зеленой операции, мы можем начинать после 15 часов уже поливы и подкормочки. Итак, теперь остается чистых 11 и 12 октября 2023 года. Напомню, что 12 после 21 часа начинается период Гекаты. Готовится рождение. Сначала умирает, потом рождение молодой луны и ко всему еще и затмение. Так что события впереди очень такие серьезные. Но что мы можем использовать из этих дней? 10 позади остается 11, 12. Итак, 11 и 12 можем сеять сидираты в теплицах, но 12 до 17 часов. Рассаду только цветочную можем использовать для посадки, пикировки 11 и 12 до 17 часов. Цветы, для них актуальны поливы, подкормки. Для комнатных растений тоже поливы и подкормочки. Поливы эффективны и подкормки 70% от инструкции. Для сада актуальны по-прежнему поливы и подкормки. Но подкормочка всегда совпадает, как и для всех растений, 70% от инструкции. А теперь обратите внимание. Нельзя 11-12 проводить зеленые операции, нельзя собирать урожай для длительного хранения, нельзя закладывать на хранение, нельзя делать заготовки, нельзя квасить капусту, нельзя готовить настойки и нельзя собирать лекарственные травы. Это вот 11-12. Но вот рыбалку можно запланировать, это знак стихии Земли, так что можно и что-то удачно поймать в водоемах. И для комнатных овощей очень актуально у нас поливы и подкормочки, как всегда. И под корень, особенно под корень, потому что это дева, знак стихии Земли, это дни корня. Ну и если есть необходимость, по листьям. Следующая рубрика «Луна для дома, для здоровья» снова же на этот период с 8 по 12 октября 2023 года. Время киевское. Что здесь важно знать? Еще раз хочу сделать акцент. У нас 14-го затмение солнечное, а значит за неделю никаких важных дел не делаем, не планируем. Тем более, что это убывающая луна. Это 4-я фаза. И у нас, кстати, 11 октября статический Плутон уже. Так что здесь очень сложный период. 12 Геката с 21 часа. Поэтому не начинаем никаких дел, не планируем новых проектов, новых дел, ни в коем случае. Но вот что можно сделать с покупками? Можно запланировать покупки дорогостоящие 8, 9 и 10, пожалуйста, до 11:30. Это что касается покупок. А дальше 11-12 здесь уже не время для дорогостоящих покупок. Обычные, пожалуйста. Хотя, казалось бы, Меркурий у нас в прямом движении, ничего не мешает, но впереди у нас затмение. А затмение у нас был такой опыт, мы купили дорогостоящую машину стиральную, и это очень быстро завершилась эта история с ней, она вышла из строя. Поэтому затмение мы уже знаем из своего опыта, это нехорошо для того, чтобы покупать что-то дорогое и тем более начинать какое-то дело. А теперь идем в дом и посмотрим, что у нас в доме. С печкой источник огня, тепла. 8-9 могут быть пожары, здесь не должно быть проблем с огнем. 10 до 14:30 еще будьте внимательны, тоже возможны пожары. Вот очень хороший период для стрижки волос, стрижки ногтей. Здесь, пожалуйста, будьте внимательны. Хочу обратить ваше внимание. 8 и 9 прекрасные дни, здесь нету исключений. А вот 10 можно стричь волосы с начала суток и до 12 часов, и ногти. А уже потом будет перерыв. Смотрите, у нас Луна без курса с 12:36 до 15:02. Поэтому лучше вот мы стрижем с начала суток до 12 часов, затем перерыв и с 16 до конца суток, пожалуйста, и стрижка волос, и стрижка ногтей. А вот с покраской волос в Овне, знаки стихии огня,
Это очень опасно для волос. Будете сожжутся от этих красок, даже органика не помогает. Будьте внимательны. И вот только уже 10 после 16 часов уже можно красить волосы. Но берегите, пожалуйста, волосы. Сейчас много новых красок органических, используйте их. И очень хорошо в этот период после 16 часов 10 корни хорошо красятся. Хорошее время для мытья волос все 3 дня. Сауну не планируем 9-10. Вот у нас есть один день после 15 часов. Это будет вторник 10. Можно будет сауну запланировать. Те, кто ждут этот период, вот он один день, и то не полный. Уход за кожей. Маски неэффективны 8-9 и 10 до 15, а вот после 15 часов очень хорошо будут работать. Очистка кожи у нас убывающая луна продолжается этот период. Очищение организма не проводим 8-9, а вот 10 есть такой способ очистки организма, называется Индира Экадаши. Рукоделие во льве прекрасно. Для теста актуально немного больше жидкости. Это касается 8-9. 10 уже будут накладываться энергии стихии Земли на энергию стихии огня. И здесь должно быть норма по рецепту. Мы не планируем на время льва стирку и уборку. Качество не очень хорошее, неудовлетворительное, можно прямо так сказать. А вот уже 10 после 15 часов уже можно и стирать, и убирать. Ремонтные работы зато во льве прекрасно получаются. 8, 9, 10 здесь наложение энергии, поэтому не планируем ремонтные работы. И проветривание вещей при хорошей погоде 8, 9 прекрасно, а уже 10 лучше этого не делать. Теперь мы еще 2 дня остается, 11 и 12. Это октябрь у нас прекрасный. Что мы здесь должны знать? В доме печка или камин обычно дым идет. Знак стихии Земли как будто бы вот вниз давит вот эта вся воздушная масса, и поэтому часто из камина у нас тоже дым возвращается, поэтому тут по чуть-чуть разжигаем, даже если уже разжигали в знаке Лев до этого. Старайтесь не много ложить сначала дров, потихоньку разжигайте, и тогда все будет нормально. Теперь смотрите, прекрасный период 11 и 12 для стрижки волос и стрижки ногтей. 12 завершите эти работы до 21 часа. В 21 час начинается время Гекаты, а это не время для того, чтобы стричь волосы. Красить волосы можно 11 и 12 до 21 часа. Мыть волосы можно и 11 и 12, а вот сауну уже не планируем ни 11, ни 12. Уход за кожей. Очень хороши уже маски будут, они будут эффективными 11 и 12. Очистка кожи на убывающей луне продолжается. Очищение организма 11 будет способ прадыш называется. 12 не планируем очистку организма. Рукоделие в 9 тоже замечательно, несмотря даже на то, в какой фазе находится луна. Для теста здесь не должно быть проблем, норма по рецепту. Вот стирка и уборка можно планировать на среду и четверг в Деве. Пишу «да» с плюсом, мне нравится качество стирки именно в этом знаке. Ремонтные работы на этот период не планируем и проветривание вещей тоже не планируем. А теперь рассмотрим вопросы нашего здоровья, на что нужно будет обратить внимание в этот период. 8, 9 и 10 Луна будет в знаке Лев. Это убывающая Луна, и мы можем планировать некоторые операции. Но какие, давайте мы рассмотрим, какие нельзя, для того, чтобы то, что осталось, то мы могли бы уже использовать. Итак, у нас Лев. 8, 9 и 10. А в этот период, когда Луна в знаке Лев, уязвимы сердце, аорта, артериальная система кровообращения, грудная клетка, ребра, позвоночник, вся сердечно-сосудистая система. Поэтому 8, 9 и 10 нельзя будет проводить кардиологические операции. Остальные операции можно будет проводить.
В этот период обостряются сердечно-сосудистые заболевания, болезни сердца и суставов. Возможны приступы аритмии, стена, брадикардии, тромбоэмболии в мышцах сердца, инфаркты. Что можно еще делать? Кроме названных органов, операции, можно посещать офтальмолога, лечить инсульты и тромбоэмболии, а также гипертонии и мигрени. 10-го будут работать энергии не только льва, но и энергии девы. Поэтому 10, 11 и 12 будет луна в знаке девы, а в этот период уязвимы. Тонкий кишечник, двенадцатиперстная кишка, поджелудочная железа, толстый кишечник, слепая кишка, аппендикс, пупок, область живота, жировые отложения в области живота и брыжейка. 10, 11 и 12 октября 2023 года нельзя проводить операции на брюшной полости, в области солнечного сплетения, на органах, связанных с обменом веществ, на привратнике желудка, на селезенке, на желчном пузыре и на всей вегетативной нервной системе. Зато это очень хороший период для медицинской диагностики. Смело сдавайте анализы, проходите специалистов и будете знать истинную картину со своими органами, со своим телом. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили Раиса Греченко и Александр Волик. Успехов вам во всех ваших делах и помните, впереди солнечное затмение. Берегите, пожалуйста, себя. Всего доброго, до нових встреч на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Горіченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск. Він присвячений всім справам з 8 по 12 жовтня 2023 року. Розклад робимо за київським часом. Але спочатку попередження. 14 жовтня нас чекає сонячне затемнення. 28 жовтня буде місячне затемнення. Це складний стресовий період, і у нас ще 14-го це час, коли буде народжуватися новий місяць, молодик з'явиться, і 12-го розпочинається о 21-й годині Геката. Тобто у нас неділя дуже складна, але дещо ми можемо спланувати і зробити, але бережіть, будь ласка, себе. Ваше здоров'я зараз повинно бути дуже-дуже таким важливим в вашому житті. А тепер розпочнемо наш випуск з агрогороскопу, і він у нас теж з 8 по 12 буде розглядатися, з 8 по 12 жовтня. 8, 9 та 10 жовтня, це 10 до 11 години ми можемо працювати, тому що місяць без курсу буде з 12 години 36 хвилин до 15 години 2 хвилини, і потім перехід в знак Діви. Тому ми можемо до 11 години 10, 8 та 9, 8 після 8 години ранку, можемо там, де холодно, це північні країни, північні регіони, можна висаджувати озимий часник та цибулю. Це якраз гарний період, 4-та фаза, і у нас вже є досвід декількох років, коли ми отримуємо якраз самі останні роки дуже гарний результат при посадці озимих часнику та цибулі. З розсадою не працюємо ні 8, ні 9 і ні 10. Для квітів актуальний збір насіння, копаємо цибулини та сушимо і закладаємо на зберігання і насіння, і цибулини. Для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення не проводимо 8, 9 та 10 до 15 години. А після 15 можна вже і поливати, і підживлювати, але 70% від інструкції у нас попереду і затемнення, і народження молодика. В саду 8, 9 та вранці ще 10 можна обрізати рослини і проводити зелені операції, але постарайтеся це робити до 11 години ранку. Зелені операції – гарний час
8, 9, 10 до 11 години. Збираємо врожай для закладки на зберігання і закладаємо на зберігання до 10 години. Заготівлі також збираємо 8, 9 до 10, готуємо все, що треба. Квашення овочів не плануємо, настоянки можна готувати в цей час. І це можна робити 8, 9, 10 до 10 години ранку. Лікарські рослини можемо збирати 8, 9 та 10 теж до 10 ранку. Тут трошечки доповнення. Це лев, спадаючий місяць. І дуже гарний час для того, щоб збирати коріння, копати коріння лікарських рослин. Особливо в цей період будуть цінні ті рослини, які необхідні будуть для того, щоб проводити профілактичні роботи з нашою серцево-судинною системою. Це ж лев, який відповідає за серце і серцево-судинну систему. Ото можна використати саме цей час для збирання лікарських рослин. Риболовлю на 8, 9 та 10 не плануємо. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб та зелені операції 8, 9 і вранці ще зелені операції до 11 години ранку. А після 15 години 10 робимо поливи та підживлення. Підживлення 70% від інструкції. Залишається у нас 2 дні, 11 та 12. Але ми пам'ятаємо, ще на початку я вам говорила, що буде час гекати з 21 години. І ми повинні вибрати гарний час у цьому знаці. А діва і завершення 4-ї фази, попереду у нас і затемнення, і народження молодика, тут тільки можна сіяти насіння сидератних рослин в теплицях. І то це можна зробити до 17 години вечора. Працюємо з квітковою розсадою тільки до 17 години. Робимо для квітів важливі 2 агроприйоми, тобто поливаємо та підживлюємо 70% на підживлення. Для кімнатних рослин теж такі агроприйоми будуть ефективними – поливи та підживлення. Поливи окремо для всіх рослин дуже ефективні, підживлення також ефективні, але 70% від інструкції попереду у нас народження молодика. Для саду актуальні поливи та підживлення. Готуйте рослини до зимівлі. А тепер те, що не можна робити, якраз у нас червоні дні. Ні. Це червоні такі дні для цих робіт. Зелені операції не проводимо 11-12. Не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо овочі, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А ось риболовлю можна запланувати. Це знак стихії землі. І тим більше скоро у нас вже буде молодик народжуватися. Це час, коли наші знайомі йдуть на рибалку, на риболовлю. Кімнатні овочі, для них буде 11-12 актуальні поливи та підживлення. Підживлення також, як і для всіх рослин, 70% від того, що вказано в інструкції. Йдемо далі. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 8 по 12 жовтня. Отож, ми давайте розглянемо в першу чергу енергії і розберемося, чи ми можемо розпочинати в цей період якісь справи, чи нові справи, чи проекти, чи ні. Давайте згадаємо, ми вже говорили спочатку, що у нас попереду затемнення. А за неділю до затемнення починається стресовий період, і цей період не підходить для того, щоб розпочинати справу. Мало того, що це затемнення, та ще й це 4-та фаза. Це спадаючий місяць, вже настільки тут енергії мало, що її майже немає. І тому в цей час енергії для справи просто не буде. Як розпочнеться, так і закінчиться. І розвитку не буде подій. Тому ми не плануємо початок справи з 8 по 12 включно. А от купувати дорогі речі ще можна буде 8, 9 та 10 до 11 години 30 хвилин. Далі уже не плануємо покупки дуже дорогі.
Тепер йдемо в будинок 8, 9, 10. 10 ми теж дивимося, тому що у нас тут половина енергії. Буде перехід місяця із знаку Лев в знак Діва о 15:03. Для нашого джерела тепла, це груба камін піч. Дуже в цей час у Леві 8, 9, 10 до 14:30 будуть актуальні пожежі. Хоча в цей час дуже гарно починати розпалювати грубу, починати сезон для того, щоб робити тепло, для тепла в хаті. Тому дуже невелику кількість дров або ж починайте з сухого спирту, поступово розпалюйте і хай ваша груба розігрівається, пробивається та пробка, яка знаходиться в димарі, і потихеньку ви вже будете запускати цей цикл. І вже можна буде далі не мати таких проблем. Якщо ви розпочинаєте в іншому знаці, не в знаці стихії вогню, то будуть проблеми. Але тут, бачите, пожежі можуть бути, дуже уважні будьте і з обладнанням різним, і з грубою. Будь-де, де може бути пожежа, уважно будьте до цього питання. А тепер давайте розглянемо про стрижку волосся та стрижку нігтей. Дуже гарний період, і спадаючий місяць, 4-та фаза, і знак Лев, 8-9 прекрасні 2 дні. 10-го ми зробимо перерву. Перерву посередині дня. І це зв'язано з тим, що місяць без курсу з 12 години 36 хвилин до 15 години 2 хвилини. Тому можна стригти волосся і нігті з початку доби 10 до 12 години, потім робимо перерву і продовжуємо після 16 години до кінця доби. І нігті, і волосся можна стригти. Фарбувати волосся не рекомендується в знаці стихії вогня 8, 9 та 10, будь ласка, теж не до 11, навіть до 15 години, до 16 години краще, після 16 години вже, коли будуть працювати енергії стихії землі, це у нас Діва буде, після 16 години можна фарбувати волосся. До речі, особливо гарно виходить фарбування корінців волосся, так що можете запланувати цю справу. А мити волосся гарно всі ці дні. Сауну не плануємо 8-9, це ж у нас Лев, серце під ударом. А от 10-го після 15 години. На жаль, ось такий період невеликий, тільки 10-го, але він тут гарний для сауни. Догляд за шкірою не плануємо маски 8-9, 10-го, вже після 15 години можна буде використовувати, будуть ефективними маски. Очищення шкіри спадаючий місяць продовжується, очищення організму 8-9 не проводимо, а от 10-го по способу Індіра Екадаші. Рукоділля. Дуже гарно в Леві все виходить. Творіння дуже цікаві і творчі такі доробки гарні, так що використовуйте. Хоча спадаючий місяць, але Лев він завжди в будь-якій фазі дуже гарно дає таку енергію для праці, для творчості. Для тіста актуально трохи більше рідини або менше борошна. Але це буде 8-9, а 10 вже должні енергії так от вирівнятися. І тут норма по рецепту. Так буває, ми так пробували, робили, так виходить добре. Не плануємо прання та прибирання на 8-9, а 10 вже після 15 години плануємо ці роботи. Ремонтні роботи можна проводити 8-9 і провітрення речей теж 8-9, але вже 10 накладаються енергії стихії вогню на енергії стихії землі. І тут краще ремонтні роботи та провітрення речей не проводити. Залишається 2 дні, йдемо в будинок, знову ж таки повертаємося до груби та каміну. Тут може бути вогонь. Це стихія землі, і цим все сказано. Така, як подушка зверху нажимає, прижимає до землі і дим, і до землі все ж йде, день землі, дні землі, так що будьте уважні.
Стрижка волосся, стрижка нігтей. Будь ласка, 11-го все тут чисто, ніяких проблем немає. А 12-го завершіть ці роботи до 21 години. В гекату краще ніяких обрізок, стрижок не проводити. А геката у нас 12-го з 21 години. Фарбувати волосся 11-го можна, 12-го до 21 години. Мити волосся гарний час, сауна вже не плануємо. Догляд за шкірою, от гарний час і ефективні якраз маски, які ви робите самі своїми руками, створюєте нові такі цікаві композиції. Очищення шкіри продовжуємо. Очищення організму 11-го по способу Прадош, 12-го ні. Рукоділля також у діві гарний час. Для тіста норма, для прання і прибирання так з плюсом. Дуже мені подобається в цей час займатися цими справами. Якість дуже добра. І ремонтні роботи та провітрення речей на 11 і 12 не плануємо. А тепер розглянемо наступну рубрику, яка називається «Здоров'я». 8, 9 та 10 будуть працювати енергії місяця в знаці Лев. А в знаці Лев вразливі такі органи – серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В дні Лева не можна проводити кардіологічні операції. І будьте уважні в цей час, загострюються серцево-судинні захворювання. Що стосується інших операцій, це спадаючий місяць. Будь ласка, все, що не стосується тих органів, які я зараз назвала, нагадаю ще раз, все, що стосується не серця, не аорти, не артеріальної системи кровообігу, грудної клітини, ребер, хребта, серцево-судинної системи, на всіх інших органах можна проводити операції. Будь ласка, і в стоматологічну клініку можна запланувати похід, все інше можна робити. І будьте уважні, 8, 9 та 10 можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії у м'язах серця, а також можливі інфаркти. В цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені і інші органи. Йдемо далі, у нас залишається знову ж таки 10 тут накладка енергії, тому 10, 11 і 12 будуть працювати також енергії Діви. А в Діві вразливі такі органи – тонкий кишечник, 12-палла кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота і брижа. Тому не можна проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Будьте уважні. Нагадуємо, що Діва – це кращий час для медичної діагностики, тому 10, 11, 12 можна запланувати відвідування спеціалістів та здачу різних аналізів. Що ж, наш випуск підійшов до завершення. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре, бувайте здорові! Успіхів вам у всіх справах! І до нових зустрічей в нових відео на нашому каналі!